Сьогодні керівник фракції БПП Юрій Луценко зробив заяву з приводу того, що Арсеній Яценюк, здається, в місячний термін повинен призначити 30 основних керівників державних підприємств. Ну, Юрій Луценко, напевно, не знає про те, що 23 лютого минулого року саме міністр Абрамавичус підписав відповідно документ, який говорить про те, що створений номінаційний комітет, який буде і повинен визначати керівників цих державних підприємств. Тому керівник уряду не може втручатися в цю ситуацію і не може своїм підписом призначати керівників державних підприємств. В цьому номінаційному комітеті є різні люди, представники громадськості і так далі. Тому, очевидно, це звернення не до Арсенія Яценюка, це повинно бути звернення, власне, до міністра, який зайшов по квоті БПП, пана Абрамавичуса. От і все. Тому ми заявляємо, як Народний фронт, що не Арсеній Яценюк повинен призначати керівників цих державних підприємств. Безпосередньо керівник Міністерства економіки або пан Абрамавичус, за звільнення якого ми голосувати не будемо, але якщо парламент визначить іншу кандидатуру, будь ласка, це новий міністр і номінаційний комітет повинен призначити нових керівників державних підприємств.